щоб одразу пройнятися і відчути усю бурхливість курортного життя Яремче, варто однозначно побачити одну із найтоповіших його локацій. Це місто навколо розрізає стрімка гірська і не раз оспівана річка Прут. Вона витікає в глибокий каньйон і тут, у самому центрі, зашпорхується об каміння, утворюючи один із найдинамічніших водоспадів у Карпатах – пробій. Назва дуже йому личить. Висота цього стрімкого каскаду менше 10 метрів. Але сила води, що розбивається у Яремчанському каньйоні, навіть з огляду пробиває струмом і заворожує. До речі, поговорюють, що колись давно цей бурхливий красень був утричі вищим. Але для зручності лісозаготівлі примхливі пороги підірвали і зробили пологішими. Правда чи ні? Та це ні краплиною не зменшило магнетизму водоспаду. Здається, він ніколи не лишається на самоті і всесезонно купається в оваціях туристів. І ще так, щоб ви знали, окрім пробою, довкола цього курортного центру можна побачити ще шістку природних бурхливих витоків. Адже Яремче, як і сусідні Микуличин, Татарів, Ворохта, лежать прямісінько посеред угідь Карпатського національного парку. А йому і тутешній природі є чим зачарувати гостей. Власне, недарма ж перші поселення на цій землі з'явились ще кілька тисячоліть тому. Наприкінці 19 століття ближні зелені схили перекопували археологи і наштовхнулись на справжній скарб. Цілий стос бронзових знарядь родом із 800-го року до нашої ери. Власне, усі цікаві факти з історії курорту і самого парку сьогодні зібрані у сучасному еко-візит-центрі. Туристів у Яремчі чекали вже більш ніж 100 років тому, можливо, так само. І вже наприкінці 19 століття двері їм тут відчинили 50 дерев'яних і мурованих віл. І на те була одна дуже вагома причина – розташування у затишній долині посеред розкішної природи, яку, до речі, місцеві жителі для нас із вами боронили як могли. І вже в перших роках 20 століття тутешні екозахисники писали петиції, щоб не дозволити будувати на околиці кар'єр. Бо це зіпсує повітря і нашкодить туризму. Так-то. А ще саме тут відкрили перший в Україні гірський туристичний клуб – Яремчанський. Ще 1896 року. Власне, тоді тут створили й перші піші та кінні маршрути. Деякі в оригіналі збереглися досі. І тут таки у інформцентрі парку можна обрати, яким піти. Рекомендую вам стежку Довбуша. Заліснена і містична, а ще ж повна таємничих гротів і легенд про знаменитого місцевого Робінгуда Олексу. Або рушайте у напрямку фактурної скелі Слон. Взимку це гігантське флішеве відслонення видно здалеку із усіх кутів курортного і навіть заповідного містечка. Карпатський національний парк охоплює понад 500 квадратних і гористих кілометрів, оплетений прутом, чорним черемошем і коронований говерлою, він вабить не тільки людей. Це один із найбільших і найживіших парків в українських Карпатах. І я традиційно маю до вас велике прохання – берегти та поважати цю щедру оазу. А щоб ще більше заохотити вас, навідаємось до його наймилішої галявини. Господарства, як на мене, це нова ера зоокуточків. Їх все більше, і мене це надзвичайно тішить, бо, по-перше, це не зоопарк, і тварини тут лише ті, що притаманні цьому регіону, яких реально можна зустріти на території нацпарку. Але тут вірогідніше.
Це, до речі, один із перших таких гуманних паркових центрів на території України. В Яремчі він діє ще з початку 90-х. А ще важливо, що це не просто вольєри, а одночасно професійний центр реабілітації диких тварин і птахів. І всі, хто потрапляє сюди, лікуються та відновлюються у природних умовах існування. От кому точно не холодно взимку в Карпатах. Ах, ми... А уявляєте таке хрюкітливе привітання десь посеред густого лісу? Страшнувато, правда? Але тут і зараз саме той слушний час, коли можна до такої зустрічі підготуватись, розпитати зоологів. До кожного вольєра прикріплена інформаційна табличка українською і англійською мовами, щоб кожен відвідувач міг підчерпнути цікаву інформацію про тварин або й за бажанням замовити екскурсію. Вже понад століття цей курорт і його околиці називають «зеленою перлиною Карпат». Хоча відверто цей шматочок Прикарпаття дуже звабливий і у білому, прекрасний і в багряному та в усі пори року. До речі, перекладачі з тюркської трактують назву Яремче як «повертатися назад». І дійсно ж, сюди хочеться повернутись і, бодай, щось взяти з собою на добру згадку. Сама мандрівка до Яремча – це, певно, найкращий сувенір, що можна забрати звідси. Але окрім усього шаленого списку атракцій, що це культове туристичне містечко пропонує туристові, то, звичайно, існує яскравий сувенірний ринок, де можна придбати купу емоційних локальних подарунків. Я от не змогла пройти повз таку красу. Направду, мені здається, цей сувенір не доїде до Києва. Це традиційні гуцульські сирні коники. І уявляєте, як треба любити гастрономічні традиції, щоб виробляти таку красу. А ми з вами не будемо уявляти, а поїдемо і подивимось. Несумнівно, ремісничі принади Івано-Франківщини просто розкішні. Цей регіон – така бабусина скриня культурних скарбів. Ткацтво, ліжникарство, в'язання, різьб'ярство, гончарство, ковальство, обробка шкіри і фігурна різка металу. Ух, це не повний список усіх ремесел, що здавна жили і досі дивом живуть у віддалених селах регіону. Але сирне моделювання, певно, найдивніше з локальних майстерностей. І ми прямуємо до глибинки Косівщини, у столицю сирних коників. В Рустурах і в ближніх селах у кожній хаті пахне сиром. І це дійсно молочний край, де практично в кожної родини є корівка. А ще це унікальна точка на карті України, де цей самий сир з локального продукту уже не перше століття набуває форми мистецтва. Мистецтва культового і магічного ще з праслов'янських часів. Ідемо чаклувати. Майстриня сирної справи чекає нас у сусідньому селі із романтичною назвою Шепіт. І більшість туристів тепер прямують сюди не стільки за сувенірами, скільки помилуватися неймовірно красивими водоспадами, що розливаються на околиці. Як же скульптурно вони застигають тепер взимку! Це природня фабрика кришталю. І, здається, ми вже знайшли джерело творчості місцевих майстрів.
можна медитувати вічно. Але, друзі, не годиться спізнюватись. Пішли уже запрягати сирних коней. Із середини 20-го століття у брустурах і присілках практично кожна сім'я була задіяна у виробництві сувенірів. І родина нашої майстрині – не виняток. Ольга – донька місцевого священника і одночасно майстерного різб'яра. Уже з порогу господиня чарує аутентикою, гуцульським вбранням і щирою посмішкою. Так прийнято зустрічати гостей. А ще цілим скульптурним салоном. Погляньте лиш! Тут прямо проситься знамените прикарпатське «Йой!». Пані Ольго, мені, направду, важко назвати це продуктом, а ще важче відважитись з'їсти. Чи, можливо, не треба їх їсти? Бо я знаю, що колись таких коників робили тут як оберіг. Можна і як оберіг, але я думаю, що це все ж таки продукт, і його варто з'їсти. Навіть така є, що йшов Гуцул з полонинки в широкім ремені, приніс мені подарунчик баранчика в жмені. Що баранчик як сувенір, як подарунок. Отже, все починається з сиру і ним же завершується у вже зовсім іншій формі. Виробничий процес досить тривалий і потребує багато затрат. Тому що спочатку йде виготовлення сиру, будзу, на який потрібно свіже молоко, цільне молоко. І на 1 кілограм сиру 10 літрів свіжого молока. З 1 кілограму оцих маленьких коників 20 штук. Кожна така сирна скульптура первинна жменька нарізаного будзу, м'якого сиру. На плитці у нашої майстрині щойно закипіла вода, і саме вона зробить шматочки будзу пластичними. Вимішування сирної маси в ложці чимось нагадує замішування тіста в лялькових масштабах. Але це дуже важливий процес, адже саме так сир стає пружною скульптурною масою, з якої можна формувати іграшку. А тепер уважно! Кожна маніпуляція має бути зміцнена і застигнути у солоній воді. Вона має попередньо бути приготовлена і охолоджена для того, щоб сир, який вже ми надали форму за допомогою руки і дерев'яної ложечки, аби зберігав цю форму, щоб він затвердів. Посоли і смак, і форму. А форм тут безкінечний всесвіт. Коні, баранці, птахи, зірки і квіти, карети або й вершники у традиційній амуніції та зі збруєю. Все в руках творця і залежить від його фантазії. Зберігається тиждень-два без холодильника, без нічого, бо вони зараз добре посоляться, а якщо вже більше, то треба їх підсушити, а можна поставити в морозильну камеру, може зберігатися. Вони не втрачають ні смаку, ні форми. А ліпше – з'їжте протягом тижня, адже це їстівна іграшка. Їжте, смакуйте. Ну дуже шкода його їсти, правда. Тільки для вас. Безвухий кінь. Колись і справді ці сирні подарунки вважали ледь не культово-магічним атрибутом. У слов'ян був поширений культ тварин, тому їх відтворення – це, по суті, релікти давніх вірувань і уявлень життя. І варто додати, у такій подобі дуже смачних. Аналогів такій сирній пластиці немає ніде в світі. Є щось подібне в інших карпатських регіонах, в сусідніх країнах, але такої тонкої роботи і таких образів немає. Вона давно претендує на включення до списку нематеріальної культурної спадщини. Ну, на коня? Цього не буду їсти. Збережу неодмінно. Бо знаєте, посеред усієї шаленої суміші звичаїв, навичок, обрядів Прикарпаття, напевне, найцінніша тутешня традиція – берегти своє колоритне і таке рідне. А ще неодмінно щиро ділитися –